Ілля Паньок – художник із Харкова. Чоловік переїхав на Тернопільщину у березні 2022 року. Сім'ю Ілля перевіз у Кузову. Також, каже, забрав свої картини, одну з них тут і завершує. Розповідає, пише їй 10 років. Це триптих – картина з трьох частин. Її висота – 3 метри. Це Україна як образ жінки, І Леся Українка є центральною такою яскравою уособленням української державності і прагненням свободи. Це Леся Українка. І я її малюю в образі воїна ЗСУ. Вірю в перемогу, і це додає мені сил. Вона в віночку червоному, як символ в маках, як знак полеглих воїнів. От. І плюс це вічний дракон, який хоче знищити Україну, в пазурах якого український рушник, як обірване життя, як пошматована історія. І, а там він лежить біля Хортиці, біля колиски української державності. Свій стиль художник називає романтичний сюрреалізм. У Кузові Ілля завершив серію картин «Сім чудес України». Він каже, що зобразив сім важливих, на його думку, історичних національних символів. На полотнах – мізинський браслет, бандура, писанка, трипільська амфора, пектораль, дідух та вишиванка. Ось всі міста України, які входять в 25 регіонів. І чоловіча сорочка, і жіноча. Тут як символ дерева, і як космосу чоловіча. Планую виставити, звичайно, і в Тернополі, і в Києві, можливо, але це все-таки потрібна перемога, щоб люди, відношення красиве до картин, колись спокій на душі. Коли перевіз частину картин до Кузової, то вирішив їх не тримати вдома, а виставив в місцевому будинку культури, розповідає Ілля Паньок. Дякую громаді, дякую людям, які тут зустріли як рідного і допомагали. Картини були просто стояли заховані, тому я їх вирішив просто забрати і привезти сюди, щоб вони навіть вціліли. У березні 2022-го долучився до територіальної оборони Козової. Долучився до добровольчого формування територіальної громади Козова. Вона спочатку була самостійною, а потім стала під підпорядкуванням 105-ї бригади. Воно вважається як сотня при 105-й бригаді. Звичайно, я буду малювати, будуть це реалізовувати. Ці кошти підуть на зброю, на дрони. Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.